Всім привіт! Це компанія Viewspace. Це наш перший вебінар з, як на мене, так оригінальною назвою. Тепер усе ясно. Я сподіваюся, що саме після цього вебінару дійсно стане ясно трохи більше з продуктом Viewspace, з його використанням, позиціонуванням. Головне, що відбувається. Так, Іване пише нам тут нічого не ясне, але привіт. Іване, тобі точно стане ясно після того, як ми проведемо разом ці півтори години. Будь ласочка, поставте плюсики або якось привітайтеся з усіма, хто ж є, як нас чутно. Хлопці, Спартак, Кирило, які будуть зі мною вести разом цей вебінар, будь ласка, появіться, з'явіться. О, Кирило, Спартак, вітаєтеся. Привіт! Спартак, вмикай мікрофон. О, а чудово. Так, я так розумію, чутно добре. Ми ще почекаємо на тих, хто має приєднатися до цього вебінару, бо ми на сьогоднішній ранок маємо 220 аж реєстрацій, тому маємо дочекати тих, хто ще хоче попити кави, перекусити, може, а скоріш за все, попрацювати. Тому 2-3 хвилинки ще зачекаємо і будемо починати. Так, Іван, навіть тло в стилі продукту так і є. У нас продукт дуже стильний. Ти вже знаєш, як це у нас відбувається. Ви що в одній кімнаті? Запитує Олеже. Гарні шпалери. Ну так, ми ж всі разом, ми ж команда. Це так і є. Що з волоссям у Кирило? Нас запитують. Кирило, скажи, що з твоїм волоссям? Воно закінчилося. Я думаю, що це перший крок стартаперства, але далі воно буде в зворотньому порядку. Так що, коли ми побачимо волохатого Кирила, це буде ознака успішного стартапу. Данило запитує, чи буде запис Етеру на Ютубі? А вже ж буде, ми вже пишемося. Мені здається, у вас то внизу екрану має горіти такий червоний вогник, що це все пишеться. Тому, скільки в нас тут людей, так, куди подівся мій чатик, зараз я подивлюся, так, ось мій чатик, все бачимо, котра у нас година, десь 11:03, ще хвилина і ми починаємо. Підкажіть, будь ласка, назву вашого офіційного каналу, а одним із останніх слайдів у нас буде Q&A-сесія, і там буде QR з посиланням на абсолютно всі наші Ютуби, Фейсбуки, Тіктоки, Інстаграми і все. Ви зможете засканувати, перейти за Лінк3 і під'єднатися. Чудово. Давайте трохи, оскільки нас вже тут зібралося, скільки, майже 60 людей, і люди ще приєднуються. Встановимо деякі просто правила для нашого спілкування. У нас є чат, де ви можете просто коментувати те, що відбувається. Ми будемо дивитися там. Це такий канал екстреного зв'язку. Якщо там щось втрачено, я буду бачити це, і ми зможемо це пофіксити. Але якщо у вас якісь запитання по ходу презентації до спікерів, до того, про що ми розповідаємо, що буде далі, якщо вас щось цікавить в продукті, тут в цій трансляції є розділ Q&A, і от Леонід вже скористувався цим розділом, коли написав, що це дуже якісний звук, дякую. Саме там записуєте, коли ми будемо в останній частині нашого вебінару відповідати на ваші запитання, ми будемо дивитися саме туди. Ну, я думаю, можемо починати. Одарка у нас піднімає руку. Можете написати щось у чаті, якщо вас це цікавить, ми відповімо у чаті вам. Або, знову ж таки, написати в Q&A, і ми це побачимо. Отже, ми готові починати. Це перший продуктовий вебінар компанії Viewspace, де ми будемо розповідати про наш продукт, про те, як це відбувається. Ми будемо відповідати на ваші запитання. Сьогодні цей вебінар проводимо ми. Це Кирило Мельничук, технічний директор і співзасновник компанії Viewspace. Це Спартак Поліщук, це директор з продукту і теж співзасновник компанії Viewspace. І я, Дмитро Суслов, керівник і теж співзасновник компанії Viewspace. Сьогодні ми намагатимемося відповідати на всі ваші запитання.
Поїхали. Отже, про що ми будемо говорити? Що таке use case? Яку проблему він вирішує? Для кого цей продукт? Коли ми його створювали, ми знали, що підприємці, які вже усвідомлюють необхідність автоматизації або впорядкування внутрішніх процесів компанії, вони зможуть знайти безліч продуктів, сервісів, онлайн-сервісів, які допоможуть їм в цьому. І ми всі знаємо, якщо вам потрібен task manager, ви можете обрати окремо task manager. Якщо вам потрібен окремо чат, ви можете обрати чат. Якщо вам потрібна окрема CRM-система або HRM-система, ви можете обрати одне з безлічі відповідних рішень. Але давайте казати чесно, це не дуже зручно. А якщо казати прямо взагалі щиро, то це взагалі не зручно, бо різний користувацький досвід в використанні цих продуктів. У них абсолютно всіх різний інтерфейс, паттерни поведінки користувачів. Вони по-різному виглядають, і навіть однакові дії у них будуть працювати абсолютно по-різному. Це незручно для тих, хто їм користується. Між цими продуктами зачасту потрібна інтеграція. Наприклад, вам потрібно створити завдання з повідомлення у чаті, або так, щоб з CRM-системи можна було створити завдання, яке було прив'язано до того. Якщо у вас різні продукти, це ну незручно, так не можна зробити, або з великими складнощами. Якщо у вас до вас приходить або звільняється людина з вашої команди, вам потрібно завести цю людину абсолютно в кожну систему, якою ви користуєтеся, а потім там налаштувати права доступу. А потім, якщо людина звільняється, то так само зробити, але в зворотньому напрямку. Але ви можете ще десь пропустити цю людину, і навіть після звільнення воно десь може залишитися в якійсь інформаційній системі. Так само, якщо якісь складнощі або є потрібен супровід цієї системи, ви можете звертатися до окремих виробників, окремих продуктів або до окремих інтеграторів цієї системи. Це теж незручно. Ну і нарешті платити теж в такому випадку треба за в купу різних рішень різним виробникам і дуже різні кошти. Що ми зробили? Ми зробили єдиний продукт. Uspace – це онлайн-сервіс, єдиний робочий простір для організації внутрішніх процесів компанії, малого та середнього бізнесу, який наразі вирішує три великих блоки завдань. Перше – це комунікація, це спільна робота та CRM. Все в одному. Це дозволяє мати єдиний інтерфейс і спільний користувацький досвід для всієї вашої команди. Це єдиний продукт, єдиний внутрішній простір для всіх внутрішніх процесів вашої компанії. Ви так легко можете наймати і звільняти людей, якщо людина прийшла або залишила вашу команду. Єдині права доступу, єдина кнопка для того, щоб завести або вивести людину з команди. Підтримка у одного вендора або у одного інтегратора. Ну і нарешті платити ви будете тільки за одне єдине рішення. Півроку тому ми створили цей продукт. Що в ньому є зараз? Чати внутрішні комунікації, можливість спілкуватися зі співробітниками онлайн, мати структуру компанії і мати інформацію в профілі компанії всю про цього співробітника. Ми зробили завдання, групи і взагалі можливість спільної роботи. Ну, звісно ж, CRM-систему, яка дозволяє налагодити комунікації і взаємодію з вашими клієнтами, з вашими покупцями. Ще є мобільний застосунок, OpenAPI і дуже-дуже багато всіх речей, про які сьогодні Спартак і Кирило будуть дуже ретельно розповідати. Отже, просто щоб ми з вами запам'ятали, що Uspace – це новий окремий український продукт, онлайн-сервіс, який забезпечує комунікацію, спільну роботу та CRM все в одному інтерфейсі. Ми не заміна деяких продуктів, якими ви могли користуватися раніше, якщо у вас був такий досвід. Ми, скоріш, альтернатива таким продуктам, тому що ми не хочемо і не будемо повторювати все, що є в інших продуктах. Ми йдемо своїм шляхом, створюючи цей продукт. Який це буде шлях? Ви дізнаєтесь трохи більше сьогодні саме з нашої трансляції, саме з нашого сьогоднішнього вебінару. Отже, ми готові починати, і зараз до нас приєднається Спартак.
який почне розповідати про наш продукт. І найцікавіший, найзатребуваніший модуль, який в ньому є, це CRM. Спартак, розповісти нам про це. А вже ж, залюбки розповім. І дійсно, CRM є таким найзатребуванішим блоком в нашому продукті, хоча я до нього в презентаціях зазвичай полюбляю йти на самому такому прикінці вже, але сьогодні буде дещо інакше для цього вебінару. Тоді поїхали дивитися, що у нас тут є. А стосовно CRM-системи, в першу чергу хочеться сказати, що у нас одразу є повноцінна CRM-система, незважаючи на те, що нам всього лиш півроку. У нас присутні такі розділи в нашій CRM-системі, як ліди, угоди, контакти, компанії і справи, що становить базу для хорошої CRM-системи. І, в принципі, я можу сміливо сказати, що наша система є дійсно хорошою вже від самого початку. Також у нас будуть додаватися згодом нові і нові розділи тут, про які я пізніше розкажу наприкінці вже, чого очікувати найближчим часом. А зараз давайте пробіжимося по деяким сценаріям, як можна взагалі використовувати CRM U-Space. І починається все, звісно, з лідів, тому що ліди – це така сутність, яка характеризує ваші вхідні звернення в вашу компанію, нові заявки з сайтів, відповіді на форми, реєстрації на вебінари. Будь-що, зазвичай це все починається саме з лідів. В U-Space ліди можна подивитися двома способами. Або ж канбаном або дошкою, як видно це зараз на екрані, гортати етапи, створювати нові етапи, редагувати існуючі. Про це все ми теж трошки поговоримо сьогодні. А також можна подивитися ліди у вигляді списку. Для тих, кому потрібно більше інформації одразу поглинати, кому потрібно бачити і обробляти більшу інформацію одразу. Кому ж зручніше працювати з канбаном і рухати картки CRM з етапу в етап, наближаючи їх до успішних стадій, для тих welcome є канбан. Також у нас в лідах присутня історія з фільтрами. Наразі це 5 швидких фільтрів, і взагалі ми концепцію швидких фільтрів принесли абсолютно всюди в наш продукт, і ми побачимо далі такі ж само фільтри і в завданнях, і в усьому розділі CRM, і взагалі багато де у нас будуть такі фільтри, і не тільки такі, але про це теж трошки згодом. Що ми даємо фільтрувати в лідах вже зараз і одразу? А вже ж можна фільтрувати статус. В роботі провалені, успішні ліди подивитися. Можна фільтрувати за етапами, якщо це необхідно. Особливо це актуально, коли ми все ж таки говоримо про роботу в списку. Наприклад, коли нам потрібно відібрати лише два етапи лідів, або там ось так, новий в роботі, і працювати лише з цими етапами. Звісно, можна відфільтрувати за джерелом, за датою створення і за відповідальним, щоб працювати, наприклад, лише зі своїми лідами. А вже ж ці фільтри можна швиденько скинути, якщо вам потрібно повернутися до вихідного стану і працювати з цими лідами. Що далі? Далі розглянемо сценарій, коли до вас потрапляє заявка з телефонії, з сайту або ще звідкись. Наприклад, ось заявка сайту. Нам залишив умовний Олександр Співак, імена і прізвища тут всі вигадані у нас, тому не турбуйтесь за це, нікого не мали на увазі. Що у нас є? А вже ж у нас є заповнені одразу поля, прізвище, ім'я, телефон та пошта, тому що вони прилетіли до нас таким чином з форми. Також вказане джерело і тип ліда, наприклад, ми поки що не знаємо, це невідомий для нас лід. Якщо у нас підключена телефонія, в таймлайні у нас будуть відображатися дзвінки, які ми робимо нашому клієнту, або в даному випадку потенційному клієнту, який у нас виступає лідом, а також і вхідні дзвінки, які зробить людина з цього номеру нам на нашу телефонію. Тож, якщо дзвінок був, наприклад, відхилений, неуспішний, він відображається таким чином. Якщо дзвінок був успішний, відповідно, він має статус такий і має кнопку, взагалі плеєр має, який можна включити, відтворити запис, його перемотати, якщо потрібно, змінити швидкість, змінити його гучність і так далі, і так далі. Тобто абсолютно повноцінно можна працювати з записами дзвінків
прямо в вашій CRM-системі. А вже ж можна змінити етап цього ліда, залишити по ньому якусь нотатку, наприклад, вказати, чим саме він цікавився. Наприклад, давайте так, цікавився вебінаром, усе ясно. І все, зберігаємо нотатку, все, це у нас є, збережена інформація тут в ліді. А вже ж можна запланувати і справу на подальші дії якісь. Для цього дуже добре підходить відповідний розділ справа, де ми вказуємо, наприклад, що потрібно зробити. Наприклад, передзвонити і підтвердити участь. Наприклад, чому ні? Обираємо дзвінок, дата, можемо обрати, коли ми будемо це робити, можемо додати час, коли ми будемо там займатися цим дзвінком. Також можемо додати нотатку, якщо це потрібно. Тут все дуже просто. Якщо у нас потрібно прив'язати декількох співробітників, тобто це буде, наприклад, зустріч, ми можемо також додати учасників до цієї справи, але зараз не будемо цього робити, а побіжимо трошки далі. Отак виглядає у нас запланована справа, коли вона є, і менеджеру лишається лише її, власне, вчасно виконати, або ж, якщо це не потрібно, наприклад, людина сама перетелефонувала, підтвердила свою участь, а її можна скасувати, якщо, наприклад, ми її не будемо далі робити. Якщо ми виконаємо цю справу, вона також впаде в таймлайн і буде вам формувати поступово всю історію комунікації з клієнтом ваших справ і нотаток, яка буде прикріплена і відображатися в таймлайні з можливістю фільтрувати за справами, за нотатками і за файлами, якщо ви такі будете сюди прикріпляти, використовуючи відповідну вкладку. Тут взагалі все просто, перетаскуєте файл в цю вкладочку, і він у вас відображається в таймлайні. Що ми далі можемо робити з лідом? А вже ж ми можемо дозаповнити його картку і зробити це як швидким способом, і, наприклад, вказати якісь додаткові мітки, і зберегти цю інформацію, не входячи в режим редагування картки. Або ж відредагувати одразу цілий блок і зазначити якісь, наприклад, додаткові коментарі, адресу тощо, і зберегти тоді цілий блок одразу. Звісно, всі ці можливості у нас присутні. Ну і далі, як годиться хороший CRM, ми можемо з цим лідом, цей лід, вірніше, привести до наступних якихось кроків. А саме конвертувати його або дискваліфікувати. Якщо ми будемо наш лід конвертувати, ми можемо обрати одну з зазначених комбінацій, в яку ми можемо конвертувати даний лід. Наприклад, в даному випадку ми можемо його конвертувати в угоду плюс контакт, адже у нас ніякої інформації про компанію немає і нам не потрібно її створювати. Якщо ж ми будемо створювати далі цей угоду на основі цього ліда, і у нас в системі вже є декілька воронок, про що ми поговоримо пізніше, у вас тут, звісно, буде вибір, в яку саме воронку ви хочете перенести, сконвертувати цей лід, і в який етап вона має потрапити. Отож, ми обираємо і створюємо таку угоду. Як бачимо, у нас створився автоматичний контакт, і він прив'язаний до цієї угоди, і ми далі можемо вже організовувати наступні кроки за воронкою по угодам. Але про угоди давайте поговоримо більш детально. Ось таким чином у нас виглядає в Uspace розділ угод. Дуже схоже на ліди, чи не так? Ми це зробили спеціально для того, щоб досвід користувача був максимально, взагалі максимально гладким і максимально простим, щоб кожен новий розділ не визивав у користувача якогось недорозуміння і потреби вивчати, як користуватись новим розділом. Тому тут у нас все аналогічно до лідів. Так само набір швидких фільтрів, так само поле з пошуком, де можна знайти будь-яку угоду, так само можливість перемкнутися між списком або канбаном, кому, знову ж таки, як зручніше користуватися. Але в угодах є ще й додатковий функціонал, такий як перемикання воронок. Ось таким чином він виглядає, і ми можемо перемикатися між воронками одніми, іншими, створювати нові воронки і так далі, і тому подібне. Що стосується картки угоди, як ви могли бачити до цього, у нас тут, в принципі, знову схожий інтерфейс до того, що ми бачили в лідах.
Знову ж таки, для того, щоб менеджерам з продажів було простіше цим користуватися. У нас є базові поля, такі як сума угоди, прив'язка до контактів, до компаній, додатковий розділ, таймлайн, можливість так само створити справу, прикріпити файл і цим всім користуватися прямо в вашому юспейсі. Також є можливість кастомізувати CRM в юспейсі, створюючи нові воронки, редагуючи етапи, створюючи кастомні поля. І про це все ми поговоримо теж трошки згодом наприкінці історії про CRM. Далі давайте перейдемо логічно в картку контакта для того, щоб зрозуміти, що і тут у нас насправді все дуже схоже, і для менеджерів не буде проблемою адаптуватися і в цьому розділі. Адже він, в принципі, схожий на ліди і на угоди, за виключенням того, що немає перемикачів, етапів і воронок. Тут у нас так само присутній таймлайн, так само у нас відображаються дзвінки, є записи, є нотатки, де можна зафіксувати щось, можна подивитися, прикріпити файли. Ці файли можна завантажити, а також навіть переглянути прямо в вашому юспейсі. Ось таким чином це виглядає, якщо це PDF-файл, наприклад, презентація, яку ви вже бачили, слайди, з якої ми бачили, ми можемо продивитися прямо в юспейсі, що теж буде надзвичайно корисно, якщо там ви прикріпляєте комерційну пропозицію або якийсь інший документ, який можна одразу проглянути без завантаження локально собі на комп'ютер. У контактів ми можемо бачити інший трошки набір стандартних полів. Звісно, тому що контакту потрібен різний набір. Тут ми побачимо такі поля, як соціальні мережі, посаду, телефон, наприклад, і електронну пошту, прив'язку до компанії, а також розділ додатково, в якому буде тип компанії, джерело і коментарі. Звісно, тут ви так само зможете створювати свої кастомні поля і таким чином кастомізувати юспейсі для себе. Але з цікавого у нас ще є вкладка така, як, наприклад, угоди, в якій показуються всі пов'язані угоди з цим контактом, в їх статусі, сумою угоди, дати створення, відповідальним і так далі. Звісно ж, з можливістю провалитись в цю угоду. Куди ж без цього? Ну і дуже схожий до контактів у нас функціонал кампаній. Знову ж таки, якщо ми перейдемо в розділ, у нас є так само дуже схожий для нас уже знайомий інтерфейс з можливістю переключитись між списком і дошкою. До речі, дошка сформована по справам і дуже, дуже цікаво виглядає, показуючи, які справи є протерміновані, по яким компаніям, точніше, які треба зробити сьогодні, і які ще треба робити далі цього місяця, і так далі, і так далі. Звісно, список, де можна відобразити все, що вам потрібно, і провалитися безпосередньо в якусь компанію, наприклад, як от в компанію Юспейсі, і подивитися вже тут, що саме у нас пов'язано з цією компанією, які контакти, які угоди, справи, ну і все таке інше. І фінальний розділ, про який хочеться зараз, мабуть, поговорити, це, звісно, розділ справи, це той розділ, яким повинні користуватися менеджери, коли планують свій робочий день кожного ранку, перевіряючи, що у них відбувається. В даному розділі ми можемо подивитися наші справи, відфільтрувати їх, наприклад, по даті початку, також відфільтрувати, наприклад, по статусу, щоб побачити тільки заплановані справи, проглянути, які справи є протерміновані, які справи у нас ще мають якийсь запас, швиденько бігти і закривати протерміновані справи, щоб нічого не забути і виконати все, що необхідно. І, звісно, звідси ми можемо провалюватися в ліди, угоди, контакти, компанії, пов'язані з цими справами, і кожного разу потрапляти, куди нам потрібно виконувати потрібні нам операції. Що хочеться далі сказати про CRM на, мабуть, останок взагалі CRM? Окрім користування, звісно, хочеться зачепити можливості кастомізації, налаштування CRM під ваш бізнес. На прикладі, давайте подивимось угод. В першу чергу хочеться сказати те, що можна в таблиці угод, а вже ж можна налаштувати вивід тих чи інших полів або приховати їх. Так, наприклад, можливо, вам для угод буде цікаво побачити джерело, звідки прийшла ця угода. І дане поле відобразиться в цій таблиці. Якщо ж вам, наприклад, не потрібне з якоїсь причини поле дата створення, його можна так само легко взяти і виключити. Тобто, таким чином ви вже
дещо налаштовуєте CRM під себе. Звісно, далі мова повинна піти про воронки, тому що ви можете створювати нові воронки і налаштовувати існуючі. Для цього потрібно, звісно, мати права адміністратора, але, тим не менш, це можна дуже легко робити, маючи такі права. Як це виглядає? Нову воронку створювати дуже просто. Ми створюємо таким чином воронку, наприклад, давайте її назвемо вебінари. У нас є якийсь початковий етап, ми далі додаємо проміжні етапи, наприклад, реєстрацію підтверджено і так далі, і так далі. Можемо створювати купу таких етапів, які нам потрібні, наприклад, день вебінару, змінимо його колір, давайте на ось такий. Теж збережемо. І також можемо налаштувати причини провалу, наприклад, не відвідав. Так просто налаштовується воронка в U-Space. Мені здається, один із найпростіших взагалі інтерфейсів, який можна було взагалі придумати. І, звісно, у нас ця воронка вже в угодах, нею можна користуватися, в неї можна переводити нові угоди. Якщо ви хочете відредагувати щось по місцю, це також можливо зробити. Можна просто відредагувати етап тут, змінити, наприклад, його колір, на який ми хочемо, а також можна створити новий етап, і це теж дуже легко і просто працює. Що стосується налаштування кастомних полів. Знову ж таки, тут, якщо ви прагнете самі налаштувати CRM, або ж якщо ви інтегратор, який дивиться і придивляється до CRM U-Space, то тут теж вас чекає дуже, насправді, простий користувацький досвід. В розділі налаштування, розділи, ви побачите можливість налаштувати різні розділи CRM. Тут же можна налаштувати, до речі, воронки в угодах і подивитися, які у нас є етапи, і все те саме зробити, що я показував щойно. А також тут можна налаштувати поля. Можна налаштувати, наприклад, стандартні поля і відредагувати довідник джерело, наприклад, додавши, наприклад, джерело вебінар. А також можна створити нові користувацькі поля. Наприклад, можемо створити поле, який саме вебінар, да, у нас був. Це може бути поле типу список, наприклад. Ми додамо значення тепер усе ясно, 22.08, і ось у нас є перший вебінар в цьому списку, який буде присутній. Все так просто налаштовується і далі кастомізується CRM U-Space. І от вже, якщо ми перейдемо в якусь нашу угоду, давайте відкриємо, де у нас була заявка з сайту, ми можемо, по-перше, вказати їй вже нове джерело, ось у нас внизу є наш вебінар, а також вказати безпосередньо сам вебінар. Тепер усе ясно. Ось так просто і зручно працює у нас кастомізація в CRM U-Space. Ну і наостанок ще покажу один розділ, який у нас тут є, який додається, коли ви встановлюєте інтеграцію з телефонії, це саме розділ «Журнал дзвінків». Тут будуть накопичуватися всі ваші дзвінки з телефонії, з можливістю так само включити і програти запис цього дзвінка, змінити його швидкість, якщо вам потрібно довгий дзвінок швиденько прослухати, змінити гучність, якщо вам досить гучно, і так далі, тому подібне. Звісно, можна перейти в базову сутність CRM, побачити номер телефону і так далі, і тому подібне. Ось така CRM U-Space виходить у нас, і це, я ще раз повторюсь, тільки початок нашого розвитку. Вже зовсім скоро в U-Space з'явиться можливість додавати та керувати продуктами, саме товарами і послугами прямо в вашому U-Space. Вже на нашому маркетплейсі, про який потім розкаже Кирило, є чимало застосунків, які розширюють можливості CRM. А також у нас ще будуть цікавинки, про які ми розкажемо вже, мабуть, наступного релізу. Це у нас така хвилинка спойлерів того, що буде попереду в цій презентації, те, що ми зробимо найближчими місяцями. Але насправді ми про це сьогодні розповімо набагато більше, і набагато більше нам вдасться зробити до релізу. І, до речі, дату релізу ми теж сьогодні вам повідомимо, дату нашого другого релізу. Мені здається, якщо ми дуже коротко пробіглися по CRM, то можемо переходити до спільної роботи.
А вже ж через те, що ну спільна робота, це теж чималий клаптик, насправді. І у нас там є кілька розділів, які дозволяють організувати спільну роботу. І давайте переходити до них. Ковточок водички і поїхали. Мабуть, найперше, про що хочеться згадати, коли ми говоримо про спільну роботу, це розділ завдань. Розділ завдань у нас вийшов, ну, не побоюсь цього слова, дійсно дуже-дуже крутим і функціональним, і він постійно покращується, додаються нові функції, але давайте дивитися, що у нас є з завданнями на сьогодні. У нас, звісно, ви знову можете побачити схожий паттерн, де ви можете подивитися в списку або в дошці ваші завдання. Ви можете так само скористатись фільтрами і подивитися певні статуси постановника, відповідального, вказати пріоритет, який вас цікавить, наприклад, або кінцевий термін. Звісно ж, можна шукати за назвою завдання або використати трішки більш розширені фільтри, з яких ми починаємо наш рух, власне, до розширених фільтрів. Незабаром такі розширені фільтри будуть з'являтися в багатьох розділах нашого продукту, але зараз вже вони доступні в розділі завдання. А тут можна додатково обрати в фільтрі співвиконавців і спостерігачів. І, відповідно, керувати всіми фільтрами прямо з такого дровера. Звісно, ми можемо створити завдання, як і, до речі, можемо створити будь-яку сутність CRM, про що я не сказав, але дійсно ця кнопка, вона означає, а вже ж, створення нової сутності, як в CRM, так і в завданні, де ми можемо вказати назву завдання, вказати опис цього завдання, обрати відповідального когось з наших співробітників, вказати кінцевий термін, або ж сказати, що нам не потрібен термін, це завдання просто якесь абстрактне на колись, але ми наполегливо рекомендуємо все ж таки використовувати кінцевий термін для того, щоб було зрозуміло співробітникам, коли саме потрібно виконати це завдання. Також пріоритетом можна підказати, наскільки важливе це завдання. Його потрібно робити прямо вже, кинувши всі попередні завдання, або його можна відкласти і зробити пізніше. Також в завданнях U-Space є кілька додаткових ролей, такі як співвиконавці та спостерігачі. Співвиконавці – це люди, які будуть допомагати у виконанні цього завдання і приймати безпосередню участь. А спостерігачі – це ті люди, які будуть просто спостерігати за комунікацією в цьому завданні, результатами по цим завданням, ну і так далі. А вже ж завдання можна прив'язати до групи. І про групи ми поговоримо трошки далі в цьому блоці про спільну роботу. Наприклад, давайте це буде група Development. І також можна вказати прив'язку до головного завдання, якщо ми хочемо, щоб це завдання у нас було під завданням якогось із попередніх. Також при створенні у нас є дві цікавих опції, а саме вести облік часу в завданнях, яке дозволяє нам вказати, наприклад, запланований час виконання цього завдання, і також активувати контроль після завершення, щоб, власне, постановник приймав результат завдання. Давайте ми вже для повноцінного створення вкажемо йому назву завдання на вебінарі. Поки і тут, наприклад, створює це завдання, я просто прокоментую трошечки. От саме ця функція з обліком часу в завданні у нас з'явилася саме після отримання зворотнього зв'язку від вас. Тому що ті люди, з якими ми починали спілкуватися, вони казали, а ми хочемо вести облік завдання, ми хочемо розуміти, скільки часу витрачають виконавці на це. І ми зрозуміли, що коли певна кількість людей це захотіла, Спартак, власне, вирішив взяти це в роботу. До чого я? Обов'язково комунікуйте з нами, обов'язково давайте нам зворотній зв'язок. Ми все слухаємо, ми читаємо те, що ви пишете в чаті, ми пишемо те, що в Q&A, те, що передають наші партнери для нас, і ми приймаємо це до уваги, коли вирішуємо, що саме і в якій послідовності буде з'являтися в продукті. А в нас уже от завдання з'явилося. Так, дякую, Діма, за коментар. Дійсно, ми дуже полюбляємо отримувати фідбек. І, власне, одним із фідбеків, до речі, був
було покращення, прохання покращити функціонал текстового редактора і можливостей взагалі редагування тексту всередині завдання. Тому ми, власне, теж це зробили буквально в перші місяці, і ми додали можливості дуже цікаво форматувати текст, щоб всі знайшли для себе якби можливості поставити завдання саме так, як вони хочуть, з безлічю насправді можливостей для форматування цього тексту, прикріплення файлів і так далі. Отож, створюючи завдання, ось так воно у нас виглядає. Створене завдання з нашою назвою. Завдання має свій номер для тих команд, які використовують номери при комунікації між собою. Наприклад, подивись задачу номер 18, а цей номер, до речі, можна скопіювати, а також можна швиденько скопіювати посилання на це завдання і далі поділитися десь цим посиланням зі своїми колегами. Звісно ж, в завданні у нас присутня функція комунікації, про яку ми поговоримо більш детально в наступному блоці, але тут ми вже починаємо на неї дивитися. Отож, у нас присутні коментарі, в яких ми можемо, наприклад, відмітити когось із наших співробітників і щось попросити зробити. Наприклад, гляну, що тут. Або ж прикріпити тут результати завдань, додаючи якісь файли і взагалі описуючи, що відбувається по цьому завданню. Дуже просто в завданнях U-Space створити нові підзавдання. Коли ви хочете розбити це завдання на більш дрібні, щоб кожна людина знала, що саме їй потрібно зробити, можна просто із розділу підзавдання настворювати нових завдань. Наприклад, ось у нас були там пункт 1, 2, 3. Нехай будуть у нас так само пункт 1 буде нашим підзавданням. А ми можемо швиденько його ось таким чином створити. І створити далі пункт 2, і створити пункт 3, так само, як наші підзавдання. Наприклад, далі ми можемо з цими завданнями вже повноцінно працювати. Або швиденько вказати відповідальних прямо з цього інтерфейсу, так само, як і пріоритет, так само, як і крайній термін. Це все можна зробити. Або ж можна, наприклад, провалитись безпосередньо в це підзавдання і тут додати більше деталей, додати якийсь опис, посилання, файли і так далі, і тому подібне, зберегти ці зміни і, власне, попрацювати з цим завданням наповну, відредагувавши так само, наприклад, і правий блок, вказавши відповідального, якщо ми його тут не вказували, так, додавши пріоритет, знову ж таки, все це можна зробити, і швиденько це можна все змінювати і стрибати між основним завданням, під завданнями, туди і назад, і все це дуже зручно. Все для цього не потрібно щось згортати, постійно відкривати нові вкладки або нові вікна. Все це можна робити прямо в одному інтерфейсі. Що стосується статусів, ви могли помітити, що ми ніде не редагуємо ось цей блок. Те, що у нас стоїть заплановано, якось воно у нас ніде не фігурує в редагуванні. Все правильно, у нас на статуси впливають оці кнопки внизу. Якщо ми починаємо виконання завдання, воно у нас переходить в статус в роботі. Якщо ми його призупиняємо, відповідно, в статусі призупинено. А якщо ми завершуємо це завдання, воно у нас знаходиться в статусі готово. Якщо ж у нас, наприклад, це завдання завершував би відповідальний, а не я як постановник, то у нас воно отримало би ще статус на контролі, і у мене тут, як у постановника, було би дві кнопки «Прийняти результат» або «Відхилити його». Також ви можете помітити, що якщо у нас завдання готове, у нас недоступний таймер, про який ми поговорили до цього і про який, власне, розказав трошки більше Дмитро. Якщо ми відновимо це завдання, переведемо, наприклад, його в статус в роботі, щоб нам було наглядно простіше, ми тоді вже можемо включити облік завдання, час по ньому, і у нас запуститься
таймер по цьому завданню. Далі, якщо ми перейдемо кудись в інший розділ, будемо працювати з іншими речами, у нас таймер буде завжди перед очима, фігуруючи в вигляді такого ось елементу, який ви, до речі, можете перетягнути кудись в інше місце по системі, якщо вам зручніше десь його бачити зверху, я не знаю, зліва, справа, де завгодно. Ось такі у нас виходять завдання. Звісно, коли облік використаного часу якийсь відбувався по завданню, то у нас він відображається у відповідній вкладці. Ми можемо побачити, скільки часу було витрачено і ким із співробітників. Також є блочок з короткими підсумками, які говорять про загальний витрачений час вами особисто, якщо це актуально, якщо в завданні декілька співробітників ніби обліковували свій час, тоді ми будемо бачити, скільки конкретно ви використали часу, а скільки тоді вже інші ваші колеги. Також є запланований час і скільки часу залишилось, а вже ж це все доступно. Ну і коментарі, ще раз по ним пройдуся, адже в них є чимало крутих функцій, про які я більше хочу, мабуть, розказати в блоці про комунікацію, але тут ви вже можете побачити деякі спойлери до цього, наприклад, такі як реакції. Отже, такі у нас класні вийшли завдання, і стосовно можливості створити ці завдання, так само, як і, до речі, з додатковою можливістю створення лідів, угод, контактів і компаній, у нас присутня можливість імпорту з файлів. Дуже класна можливість, в рамках якої ви можете просто перетягнути файл CSV або ж обрати його з папки і, наприклад, таким чином просто взяти і створити якийсь набір завдань. Ось, наприклад, я для демонстрації просто табличку з якимись там співробітниками закинув, але не суть. Ви можете побачити, наскільки класно у нас реалізований імпорт, де ми можемо вказати, що це у нас назва, це буде опис, і так далі, пробігтися по всім полям і продовжити імпортування цих завдань буквально в декілька кліків, перетягнувши завдання, наприклад, з іншого таск-менеджера, якщо ви користувались чимось вже давненько і хочете переїхати на Uspace. Такий самий сценарій актуальний, до речі, і для CRM. Що ж, біжимо далі і трошки пробіжимося по розділу групи, який у нас є, який також допомагає організувати спільну командну роботу. В розділі групи у нас представлені безпосередньо групи, які, за нашим баченням, є таким собі втіленням мікропросторів всередині вашого простору Uspace. І групи об'єднують в собі функціонал стрічки новин, про яку ми поговоримо трошки згодом, завдань, які ми вже, в принципі, поговорили і про які ми вже знаємо чимало, і також чатів, про які теж поговоримо трошки згодом. Що стосується завдань, звісно, тут доступен так само весь функціонал завдань, можна подивитися всі завдання, які прив'язані до цієї групи, а все інше абсолютно повноцінний функціонал завдань. Ну і давайте повернемось до нашого завдання, по якому ми обліковували час, зупинимо його, завершимо його, і на цьому будемо переходити до наступного блоку. Ось так просто це виглядає. Ось так у нас додається час. Звісно, час можна, до речі, записати і вручну. Якщо вам це потрібно, це можна зробити, вказати якийсь коментар, наприклад, писали вебінар, і все. І ось у нас є додатково затреканий вручну час, і вони відрізняються, до речі, у нас. І можна помітити, що той час, який був у нас затреканий, автоматично має іконку секундоміра, той час, який ми додали вручну, він має іконку годинничка з плюсиком. Отже, так виглядали наші завдання, давайте ми його завершимо і перейдемо далі до блоку з комунікацій. Діма, можливо, хочеш підрозумівати або... Мені здається, Спартак, дуже дякую тобі. Мені здається, нам ці вебінари тепер треба постійно проводити. Бо я зараз побачив кілька сценаріїв, які я взагалі ще ніколи не бачив. А ми не просто це зробили, не просто відмалювали, запустили, запрограмували, ви ще зарелізили, і ще клієнти цим користуються. Офігезна штука. Мені здається, що 2 тижні ми маємо як мінімум.
зустрічатися, щоб я теж, окрім наших клієнтів і партнерів, дізнавався про новинки в Юспейсі. Звісно, я жартую, але ми точно будемо проводити наші вебінари частіше відтепер. Отже, два блоки ми пройшли важливих, і тепер ми переходимо до людей, до компаній і все ж пов'язане з комунікаціями всередині наших команд. Отже, Спартак, розкажи нам, що у нас є зі стрічкою новин, з компанією людей, зі спілкуванням. Покажи на наш неймовірний новий чатик з його реакціями, цитуваннями. Отут я точно використовую це в нашій роботі щодня і багато, і дуже багато фідбеку сам даю хлопцям по цим штукам. Тож я тут буду тішитися просто з кожного нового блоку, про який ти зараз розповісти. Добре, почнемо зі стрічки новин, тому що стрічка новин – це взагалі найперший інтерфейс, який зустрічає щодня кожного користувача Uspace. В стрічці новин ми дозволяємо всім співробітникам компанії ділитися важливими, а можливо і не дуже, новинами з всіма колегами або виключно з обраними. Так, в стрічці новин, наприклад, можна дуже просто привітати когось з ваших колег з днем народження. Для цього у нас, до речі, також є віджет днів народження, який показує, хто із ваших колег святкує день народження найближчим часом. Звісно, можна створити довгі дописи, якісь дискусії для обговорення, піднімати важливі теми і влаштовувати цілі дискусії в коментарях. Що стосується коментарів, як ви можете побачити, у нас в Юспейсі присутні дворівневі коментарі, коли можна відповідати комусь на коментар, тегати людей додатково, щоб хтось у нас був залучений в цю комунікацію. Можна або вибрати ось так просто скролом з переліку, або ж ми можемо почати писати ім'я цієї людини, і воно підтягнеться у нас в списку автоматично вже. Далі якийсь коментар, щось для обговорення. Звісно, функції редагування тексту також присутні. Ви можете це все оформити в список, цитувати когось. Якщо це програмісти, команди з розробниками, можна додати блок коду. Звісно, можна додавати посилання, причому у нас в Uspace дуже класний працює сценарій з додаванням посилання. Наприклад, ось так ми зробимо для посилання. Так, і тепер ми просто виділяючи цей текст, я можу зробити Command-V або Control-V на Windows, і посилання одразу прикріпиться автоматично до цього тексту, що, на мою думку, є дуже зручно, я постійно цим користуюся, і мені це особисто дуже подобається. Звісно, можна прикріпити практично будь-який файл до цього коментаря, картинку якусь, ну, в цілому будь-що. Ось, наприклад, давайте подивимось, де мої файли. Ось мої файли, ми можемо закинути картинку сюди. Будь ласка, ось у нас коментар з картинкою, можемо розгорнути, скачати. Така краса. Звісно, ми можемо також реагувати на дописи, ми можемо будь-яким емоджі висловити свою емоцію, що ми там думаємо, відреагувати таким самим емоджі, як хтось реагував вже. І, звісно, цим всім користуватися. Далі ми можемо, наприклад, скопіювати посилання на цей допис і далі надіслати його, наприклад, в чат, щоб люди звернули увагу на нього, пішли, прийняли участь в якомусь обговоренні або ознайомилися з важливою інформацією, наприклад, по зміні регламенту обробки лідів. А чому і ні? Як, наприклад, далі цим посиланням десь поділитись? Для цього у нас є наступний чудовий інструмент, який називається центр комунікацій. І в рамках комунікації всередині компанії ми будемо говорити про внутрішній чат. Тут у нас є можливість створювати групові чати, а вже ж є можливість комунікувати зі співробітниками в персональних чатах. А також у нас є чати, які пов'язані до груп. Пам'ятаєте, коли ми дивились на групи, ми дивились якраз на прикладі групи менеджмент. І ось у нас є чат цієї групи, і ми можемо сюди, наприклад, написати повідомлення, в якому попросимо ознайомитися з даним дописом. Наприклад, ознайомтесь, будь ласка, так і напишемо, з дописом. І знаєте, що ми можемо зробити з дописом? А вже ж
прикріпити ось таким чином посилання на нього і відправити це в чат. Супер. А що далі? Далі, звісно, ми в групових чатах можемо використовувати реакції і додавати свої реакції до повідомлень наших колег. Як це нам, в принципі, зручно зробити там в практичній більшості сучасних месенджерів, що є. Звісно, ми можемо відповідати на ці повідомлення ось таким чином і щось написати, окей, буде добре. І не переживайте, що у нас тут такий мікс англомовного контенту і українського. Ми все ж таки міжнародна компанія, продукт створюємо міжнародний, тому і контент у нас трошки міжнародний. Ось так я виправдався тим, що контент у нас змішаний. Що ж, в чатику, звісно, можна, як я вже сказав, відповідати, можна реагувати, і можна буде ще робити багато-багато всього. Ми постійно покращуємо наш чатик, і з цим дуже приємно працювати. Також ми можемо, наприклад, редагувати наші чати або створювати нові дуже просто. Наприклад, давайте створимо, не будемо редагувати, давайте створимо новий чат. І це у нас буде, наприклад, чат, присвячений вебінару. Усе ясно. Ось таким чином ми можемо додати або всіх співробітників одразу, або ж сходити і додати лише персонально, хто нам потрібен. Або взагалі скомбінувати ці два сценарії, обрати всіх одразу і виключити тих людей, які нам не потрібні в цьому чаті. Звісно, можна додати якусь картинку для цього чату і його створити. Далі можна буде вже комунікувати, що завгодно тут робити в цьому чатику, і він буде у вас відображатися. Що стосується персональних чатів, звісно, тут все те саме. Можливість спілкуватись, реагувати на повідомлення, можливість відповідати на ці повідомлення і так далі, і так далі. Ось таким чином у нас організована внутрішня комунікація, коли ви можете комунікувати насправді в стрічці новин, обговорюючи щось велике, в чатах, обговорюючи щось нагальне і постійне, в завданнях, обговорюючи те, що стосується безпосередньо завдань. Три сценарії комунікації, які ми протягуємо крізь всі наші ключові інструменти. Що у нас далі ще пов'язано взагалі з блоком, як ми його називаємо, компанія та люди? А вже ж список співробітників. Тому що на сьогоднішній день, особливо в більших компаніях, які працюють віддалено, нам на сьогодні багатьом доводиться працювати віддалено. Комусь це подобається, комусь ні, але таке життя. Тому список співробітників нам дозволяє знайомитися з нашими колегами. Особливо це зручно, коли ви взагалі тільки новий співробітник прийшли в компанію, або ви когось додали в компанію, і у вас є нові співробітники. Вони, відповідно, будуть дивитися, хто є з колег, вони можуть знайти, якщо там їм говорять, звернися до, наприклад, Марти. Вони можуть так просто знайти Марту, відкрити її, наприклад, короткий профіль, взяти її контакти, зателефонувати, написати емейл або зв'язатися, наприклад, в соціальних мережах, якщо на це є необхідність, підписатись, наприклад, в Фейсбуці на керівника або що. Звісно, тут же можна швиденько написати в чаті нашій Марті і щось сказати, наприклад, привіт, і вирішувати далі свої питання. А також можна... Так, давайте знайдемо нашу Марту далі. Мені сподобався її профайл. Ось наша Марта. Ми можемо перейти на сторінку повного профілю, в якому кожен із співробітників компанії може вказати більше інформації про себе. Ну, по-перше, гарно заповнений профіль – це красиво. А по-друге, це інформативно. Адже якщо ми бачимо, як людину звати, з прізвищем, ім'ям, ми бачимо її гарну світлину, яка нам дає уявлення взагалі, з ким ми спілкуємося, якщо, наприклад, ми ніколи в житті наяву не спілкувалися. Наприклад, я вам скажу свій особистий навіть досвід. Я особисто з деякими співробітниками Юспейсі не знайомий в житті, тому що
обставини нашого життя складаються таким чином, що ми не можемо просто навіть фізично пересіктися. Але завдяки таким профілям я знаю практично все про своїх підлеглих і колег, як вони виглядають, чим вони цікавляться, де вони проживають і так далі. Всю цю історію у нас вирішує профіль. Отож, ще раз, в профілі у нас є контактна інформація, в профілі є організаційна інформація, до якого відділу відноситься співробітник, яку посаду займає, яку спеціалізацію він має, його керівники і підлеглі, якщо такі є. А також додаткова інформація, яку можна вказати за бажанням. Наприклад, дату народження, країну, місто і детальніше щось про себе. Також, що за потреби, ми можемо зробити цього співробітника адміністратором або звільнити його дуже просто. Таким чином, взагалі, процес найму і звільнення співробітників є дуже простим. Адже, щоб звільнити, достатньо просто з профілю або прямо звідси зі списку співробітників обрати відповідне меню і його звільнити. А для того, щоб прийняти людину в Юспейсі, потрібно нажати кнопку «Запросити» і заповнити прості поля – імейл, ім'я та прізвище. Або ж, якщо у вас дуже великий список співробітників, ви можете скопіювати їх через кому і вставити сюди поле одним махом і запросити одразу 20, 30, 50 співробітників, якщо вам це потрібно. Звісно ж, таблицю користувачів теж можна редагувати. Нагадаю, що у нас в Юспейсі ми намагаємося, щоб наші користувацькі сценарії були максимально нативними для всіх розділів, де б ви їх не використовували. Тому, якщо вам потрібно щось зробити з таблицею, це можна зробити, в принципі, з будь-якої таблиці, так само, як і пошукати, і так далі, і так далі. Я думаю, незабаром ми в список співробітників насправді додамо можливість і фільтрувати за більш широкими параметрами, але це буде трошки згодом. Ну і завершуючи блок про компанію та люди, ми не можемо не поговорити трішки про структуру компанії. Адже це теж важливий момент адаптації нових співробітників і взагалі такий організаційний момент в кожній компанії. Адже у вас може або тільки формуватися структура, або вже бути роками складена і вже така устаканена, яку можна просто відтворити в Юспейсі з різними рівнями вкладеності, з департаментами і піддепартаментами, де кожен департамент може мати свою назву, свій опис, а вже ж обов'язково буде мати свого керівника і співробітників, і все це буде відображатися як в структурі компанії, так і в картці кожного співробітника. Ось такий у нас блок, який дозволяє краще комунікувати один між іншим, краще взагалі розуміти склад компанії і своїх колег. Тому він називається «Компанія та люди». В мене на цьому... Спартак, дуже дякую тобі за огляд продукту. Він вийшов одночасно і дуже ґрунтовний, бо ми пройшлися по абсолютно всім пунктах, і при цьому ми не дуже багато часу забрали у наших глядачів, тому ми можемо зараз рухатися далі. Дякую тобі. Ще раз, давайте проговоримо. Юспейсі – це продукт, який дуже активно формується. Зараз це продукт, який складається з трьох наборів інструментів. Це комунікації, це спільна робота і це CRM. Але це не значить, що в тому вигляді, як ми презентували це півроку тому, або як продукт існує зараз, він буде завжди. Ми абсолютно точно розвиваємося і рухаємося в дуже високому темпі. Якщо ви порівняєте, скільки ми випустили за ці півроку з будь-якими іншими вендорами, ви будете просто вражені, тому що ми дуже багато зробили за цей час. Тому абсолютно точно ми будемо розширювати можливості нашого продукту. Але одна справа – те, що робимо ми в своєму продукті, а інша справа – те, як ми можемо сприяти тому, щоб наш продукт був більш функціональний, мав більше можливостей, і, власне, щоб ви могли спиратися на його платформу. Тобто зараз ми викликаємо нашого Кирила, який вже тут. Кирил – це технічний директор Юспейсі, і він зараз розповість, що Юспейсі може зробити для того, щоб ви отримали найбільше можливості від нашого продукту. Кириле. Дякую, Діма. Всім привіт. Як чутно? Чи видно презентацію?
Чуємо Супер. чудово тебе презентацію, бачимо. Клас. А тоді поїхали. Дмитро сказав про розширення можливостей у Space, і саме про це я і буду сьогодні розповідати. А Юспейсі не обмежується суто тими можливостями, які ми заклали в ядро системи. А ви можете встановити застосунки з крамнички, якщо вам потрібен якийсь додатковий функціонал. Наприклад, у нас тут є телефонія, у нас тут вже є інтеграції з різними маркетплейсами, є інтеграції з різними системами для отримання лідів з сайту, і інтеграції з SMS-системами для відправки SMS нашим користувачам, вашим клієнтам. І цей список постійно розширюється і поповнюється. Наразі майже два десятки застосунків є в крамничці, і зараз 5, 10, 15 штук буде додаватися кожного місяця. Я тісно співпрацюю з усіма партнерами-розробниками застосунків і бачу, що у нас на тестових майданчиках вже з'являються нові застосунки з новим функціоналом, які додають нові можливості до вашого юспейсі. Але якщо ви хочете самостійно зробити якийсь новий функціонал чи автоматизацію, чи зробити щось, що буде розширювати можливості самого вашого юспейсі без публікації цього в маркетплейсі, у вас є два способи взаємодії з юспейсі. Це вебхуки та API. Вебхуки відправляються на події, зміни, створення та видалення сутності CRM, завдань, живої стрічки і коментарів, а також повідомлень в чаті всім застосункам, які використовують ці можливості і встановлені в маркетплейсі. Незабаром, вже найближчими днями, отаке чудове вікно створення вебхуку з'явиться на кожному з просторів. Тобто, якщо ви хочете автоматизувати за вашою власною логікою взаємодію з Uspace при, наприклад, зміні об'єкта CRM, компанії, справи або контакту, ви зможете створити вебхук на зміну цього, відправити на власний скрипт, і далі в вашому скрипті, який буде тут розміщено, да, взаємодіяти з Uspace по API і проводити якісь дії. API Uspace, можете сфоткати цей QR-чик або перейти на сайт Uspace.dev. Ми там описали майже всі можливості, які є. Ми постійно його розширюємо, доповнюємо, бо ми не стоїмо на місці. Ми розвиваємося, скоро там вже з'являться методи для роботи з месенджером. Скоро там з'являться методи для роботи того, що заспойлерів трошки Спартак, а саме продуктів в CRM, які також вже виходять днями до нас. І як ми обіцяли з самого початку, Uspace – це API-based система. Ми віддаємо назовні всі можливості для програмної взаємодії з продуктом, які у вас є в інтерфейсі. Ми не створюємо API колись за остатковим принципом, ні. Ми самі їм користуємося, наш продукт сам на ньому побудований, і ми віддаємо його назовні. Що може спростити вам взаємодію з нашим API? Ми розробили SDK, який використовуємо самі для мов програмування Golang. А в нас на попередньому тижні з'явився SDK для PHP. Цього тижня ми виклали нову версію SDK для JavaScript і TypeScript. То пише на цьому, для того, щоб вам було зручніше взаємодіяти з Uspace по API. Також ми приготували для тих, хто хоче робити застосунки в Marketplace, декілька бойлерплейтів. В нас є готовий застосунок на Laravel, який реалізовує оновлення токенів, авторизацію, встановлення застосунку на порталі, який ви можете просто відкрито взяти на GitHub і використовувати в своїх проєктах. Також для того, щоб розширювати візуальні можливості Uspace, ми приготували вам темплейт застосунку на JavaScript. І для тих, хто хоче розробляти віджити або йому цікаво подивитися на більш гнучке використання функціоналу Uspace на фронт-частині, ми виклали в паблік вихідний код нашого віджиту дня народження, який ви бачите у себе справа на ньюсфіді кожен раз, коли ви заходите в простір. Але це ще не все.
Найближчим часом ми реалізуємо і викладемо до всіх у простори можливості створювати локальні застосунки. Якщо ви хочете розширити можливості вашого юзкейсу, але при цьому не викладати це в маркетплейс, якщо це якась унікальна розробка, чи під конкретного клієнта, чи під конкретну задачу, ви зможете створити локальний застосунок для вашого юзкейсу, а завантажити його тут. І він буде встановлений і використовуватися, і буде доступний тільки вам, тільки на вашому просторі. Вже згодом для розробників маркетплейсу з'явиться можливість публікації локального застосунку Marketplace через модерацію і публікацію для всіх юзкейсів. І трошечки про те, що дає наша платформа. Ми даємо можливість не тільки взаємодіяти з платформою по API, не тільки публікувати застосунки, які якимось чином там працюють бекенд-то-бекенд, якось змінюють дані. Ми даємо можливість вбудови застосунків прямо в ваш юзкейсі. Тобто для розробників маркетплейсу доступна можливість вбудовувати свій застосунок в будь-яке, абсолютно повторюю, в будь-яке місце юзкейсі. А вже ж деякі моменти потребують погодження з точки зору продукту, але це абсолютно легко вирішується. Отут ви можете бачити, що застосунки SMS і Alpha SMS – це абсолютно партнерські зовнішні застосунки, які нативно вбудовані в інтерфейс нашої системи. Згодом я вже бачив деякі застосунки, які скоро з'являться і будуть давати трошки спойлерну можливості звітів, можливості інших інтеграцій в кожен юзкейсі, який існує. А тут я трошки забіг вперед. На цьому я передаю слово Дмитру. Кирило, дякую тобі дуже. Я б хотів підкреслити, що те, що ми маємо зараз, і застосунки, і API-based платформу, це на цей момент, це, власне, платформа, яка дозволяє розширювати можливості. Але це поки не продукт. Сам продукт, який ви зможете використовувати для того, щоб розширювати можливості, користуватися всіма застосунками і мати набагато більше можливостей, про нього ви дізнаєтесь наступного релізу. Але це взагалі не значить, що ви не можете просто зараз створювати все, про що вам сьогодні розповідав Кирило. Отже, давайте ще раз зафіксуємо. Юзкейси на сьогодні – це онлайн-сервіс, який дозволяє закрити три великих блоки внутрішніх процесів компанії. Це комунікація, це спільна робота і це CRM. І це все в одному єдиному інтерфейсі. Все, що ми показали, це дуже гнучке і дуже швидко змінюване, тому що ми постійно вдосконалюємося. Навіть цього тижня будуть якісь мікрорелізи, наступного тижня ми щось представимо. Що саме це буде? Ви зможете дізнатися згодом буквально через один слайд. І ми обов'язково вам додатково розповімо, якщо ви запитуєте це в вебінар-чаті або в Q&A-блоці, ми обов'язково вам про це розповімо. Але просто зараз, для того, щоб дізнатися, що є в юзкейсі, але ви ще, може, не пробували цього, ви можете натиснути на одну єдину кнопочку, ладно, на дві кнопочки, для того, щоб отримати всі можливості вашого продукту. Просто зараз, коли закінчимо, давайте так, додивимось вебінар, і просто зараз, після закінчення вебінара, підіть і активуйте демо-режим у вашому продукті. Дуже просто. Крок перший – блок в лівому меню «Тарифи оплата». Одразу ви побачите, якщо ви поки що не комерційний користувач, ви побачите таку плашечку демо, натисніть кнопку «Активувати», і ви два тижні зможете користуватися для всіх користувачів, які у вас є, зможете користуватися повноцінно максимальним тарифним планом професійний, для того, щоб поклікати все, побачити, як працюють всі процеси. Далі, якщо вам це буде підходити, ви зможете користуватися далі, якщо придбаєте цей тарифний план. Отже, що у нас далі? А далі у нас, мені здається, найцікавіше, про що хотіли дізнатися всі наші гості вебінару і всі, хто поки що до нас не приєднався, це, власне, презентація нашої дорожньої мапи. Вона буде не дуже глибокою, тому що ми не хочемо розкривати все, про що буде наш реліз.
Реліз, до речі, ні, давайте я на кінець я залишу цю дату. У нас є приблизно 2 місяці цього, але хлопці зараз і Спартак, і Кирило розкажуть такими великими блоками, що ж у нас з'явиться в продукті найближчими місяцями. Кирило, Спартак. Давайте я розкажу тоді. Так. Дивіться, найближчим часом в use case з'являються наступні моменти. В CRM з'являються продукти в CRM. Це вже найближчими днями. Універсальні сутності – це можливість створювати не тільки ліди, угоди, контакти і компанії, а й будь-яку сутність, яку вам заманеться з її власними полями, з її власною поведінкою, з її власними можливостями. Це заплановано наприкінці серпня. Нові фільтри по всіх полях у CRM, у всіх сутностях будуть доступні у вересні. Можливість підключати власні SIP-конектори. Це буде доступне до релізу. А коли реліз, скаже Діма. Експорт даних CRM в Excel буде доступний на початку вересня. І в середині вересня ми зарелізимо картку дзвінка. В центрі комунікацій ми вже викатуємо дуже багато нових моментів, як мікроскопічних, так і макроскопічних, кожний день. І от що буде скоро. Згадування вже є, режим без звуку, реакції вже є, пошук по чату, закріплення повідомлень, закріплення чатів та пересилання повідомлень. Це все з'являться в нашому чаті найближчими тижнями. Інтеграція з месенджерами. WhatsApp буде зарелізжений цього тижня. Telegram та Viber наприкінці серпня, Facebook та Instagram у вересні. Інтеграція з e-mail буде випущена на всіх юспейсі до релізу. Також буде маленький момент, про який хочеться згадати окремо. До релізу ми випустимо інтеграцію з чатом на сайті. І не з якимось постороннім чатом, а з нашим власним. А також десктоп-застосунок під Windows, MacOS та Linux з'являться вже в вересні. В завданнях чекайте регулярні завдання вже найближчими днями, нові фільтри по всіх полях разом з фільтрами в CRM у вересні, імпорт файлу вже доступний на ваших просторах, завдання в мобільному застосунку будуть доступні до релізу, зв'язки з CRM будуть зареліжені в вересні і дещо ще – маленькі моменти, які ми навіть просто не згадуємо, кожен день з'являються на ваших порталах і спейсі. В новинах на початку вересня з'являться оновлений дизайн і можливості створення допису. Ми зарелізимо 4 чи 5 нових систем для міграції в Юспейсі найближчими тижнями. В крамничках з'являться, як я вже показав і сказав, вебхуки по всіх сутностях, авторизація по токену для розробників і дуже багато всього іншого. Тут тільки що питали знову про масові дії. Так от, масове видалення вже буде наступного тижня, масове редагування буде доступне на початку вересня і налаштування сповіщень заплановано на вересень. Спартак, чи я щось забув? Ні, насправді нічого не забув. Дуже, дуже влучно і дуже компактно пройшовся по нашому роудмапу до релізу. Далі дуже, дуже далеко вперед забігати не будемо. Єдине, що я можу сказати, що одразу після релізу ми почнемо займатися автоматизацією. У нас дуже великі та амбітні плани є саме на цей блок робіт, але це буде трохи згодом. Коли саме після релізу ми почнемо це, а коли буде реліз, скаже Діма. Я подумав, що кожного разу, коли треба буде сповістити про гарні новини, я буду тепер запрошувати Кирила. Він з такою радістю, з такою гордістю називав кожну дату. І я прям відчуваю, як танули запитання, які були в Q&A, в чаті, і так оп-хоп, вони здувалися. І ми дійсно будемо це робити. А реліз, другий реліз Юспейсі, в якому буде дуже багато нових речей, окрім того, що ви зараз почули, він відбудеться 12 жовтня.
Ми відкриємо реєстрацію на нього окремо. Обов'язково всіх вас про це сповістимо. Ви зможете зареєструватися, ви зможете у прямому етері подивитися реліз нашого продукту. І звісно ж, у нас випрацьована нова звичка, в якій ми розповімо саме 12 жовтня, саме те, що вже буде готове в нашому продукті. Ніяких планів на через за тиждень, або місяць, або півроку. От те, що буде випущено саме на цей момент, про це ми будемо розповідати. Ніяких затримок. Мені здається, це дуже важливо для наших користувачів. Поїхали далі про приємне. А далі із приємного у нас акція, яка вчора розпочалася. Якщо ви наші користувачі, якщо ви вже користуєтесь нашим продуктом, то певно вчора ви отримували листа і у ваших просторах заходили і бачили такий поп-ап саме з цими кольорами. Власне, акція «Серпнева спека», її умову ви можете побачити, якщо проскануєте цей QR-код, який ви бачите на екранах. А насправді, якщо дуже коротко, це 20% знижки, ну майже на все, що у нас є. Якщо ви наш новий користувач, тобто ніколи ще не купували комерційних тарифних планів Юспейсі, то ви отримуєте 20% на все. Будь-то один користувач на один місяць, на найдешевший тарифний план, або там на рік, на 1000 користувачів, на найдорожчий тарифний план. Неважливо, всі нові користувачі отримують 20% знижки на наші продукти. Якщо ви вже були нашими користувачами, ви вже спробували, ви вже знаєте, що таке Юспейсі, готові продовжувати з нами, то ви зможете отримати ті самі 20% знижки на наш продукт, якщо купите одразу продукт на рік. Ну і залишаються переходи, апгрейди, наприклад, зі стандартного на професійний тарифний план, купівля більшої кількості користувачів, і тут теж ті самі 20% знижки. Все дуже просто. Переходьте по цьому QR-коду, дивіться офіційні умови акції, або просто заходьте на наш сайт uspacy.ua, там величезний банер, і в розділі ціни теж величезний банер, і теж перехід на окремий дуже гарний лендінг, де ми описуємо всі умови цієї акції. Отже, якщо вам це актуально, від учора і до кінця місяця 20% знижки, ну майже на все, що у нас є. Тепер переходимо до запитань та відповідей. Ми з хлопцями всі одночасно вмикаємо мікрофони і починаємо проходитись. Я думаю, варто пройтися навіть по тих відповідях, які вже отримані, якщо ми писали щось тут у чатику, бо всім іншим це теж може бути цікаво. Сподіваюсь, тут не буде дублювання, а хлопці будуть мене виправляти, якщо я щось не так скажу. Так, коли буде інтеграція з поштовими сервісами? Кирило, що скажеш? Я вже сказав це. Давай ще проговоримо. Інтеграція з емейлом буде до релізу, але там було питання з приводу інтеграції з поштового сервісу для розсилок. Так от, ми не плануємо найближчим часом власні розсилки в продукті від себе відправляти, але я вже бачив застосунок партнерський, який інтегрується з SendPulse-ом. Тобто, я думаю, що на початку вересня автоматична синхронізація вашої контактної книги CRM з SendPulse-ом вже буде доступна у вас на порталі. Коли будуть завдання у мобільних застосунках, Кирил теж казав, це буде до завдання в мобільних застосунках будуть доступні до релізу. Цей функціонал вже в роботі. Я думаю, що ми навіть його будемо випускати в декілька етапів, і це з'явиться у вас раніше, ніж на початку жовтня. Так само Кирило казав, що якщо у вас є форма на сайті і ви хочете зв'язати її з нашим продуктом, то можна зв'язати її по API, або якщо у вас сайт на Weblium або на WordPress, є вже готові партнерські модулі, які ви просто встановлюєте, і воно у вас працює. Канбан в справах, він зараз є тільки в контактах і компаніях, але так, це дійсно заплановано і скоро буде. Чи є можливість налаштовувати різний набір полів для різних воронок з різними обов'язковими полями? Кирило каже, це в розробці, буде теж певним часом, я думаю, до релізу це з'явиться. Звіти по продажах, коли буде реалізовано, запитує Юрій. Є партнерський застосунок. Не пам'ятаєш назву його, Кирило? Або Спартак? Про який саме? Зі звітами.
Зі звітами ще його нема. Він готується до випуску. Готується до випуску звіти по CRM однією компанією, партнером і іншим по задачах. Чудово. Залежність полів. Наприклад, якщо джерело вебінар, то обов'язково поле, який вебінар планується, або більше не просто обов'язковість, це відображення в залежності від заповнюваності. Чи буде можливість робити завдання постійними, щоб вони повторювались кожного тижня? І Кирило вже відповідав, що це майже запущено. Ну, це реально класна штука. Ми дуже чекаємо і самі, коли це буде працювати. Завдання і справи чи можна бачити в одному місці? Ні, тому що це ідеологічно різні сутності. І я, до речі, бачив ще одне запитання. Коли нас просять пояснити, яка різниця між завданнями і справами. Спартак, зможеш в двох словах розповісти про це? Ага, так, клас, у мене мікрофон був виключений. Насправді все дуже просто. Справи в CRM – це такі короткі активності, які потрібно виконати по угоді, ліду, контакту або компанії для того, щоб наблизити вас до продажу, до успішної взаємодії з цим клієнтом. До таких активностей ми відносимо дзвінок, зустріч, якесь повідомлення, це може бути як там необхідність написати в месенджер або ж відправити імейл, або ж просто справа, типу там, я не знаю, підготувати комерційну пропозицію. Що стосується завдань, це більш комплексний і складний взагалі інструмент для такого тривалого виконання певних обов'язків, які стосуються або ж як внутрішньої роботи компанії, або ж проектної діяльності. Ось так. Незабаром, Кирило вже в родмапі це озвучив, у нас з'явиться зв'язок наших завдань, розділу завдань з розділом CRM. І буде можливість поставити саме завдання з будь-якої сутності CRM. Але на сьогоднішній день вони розведені. Це дуже класна штука, а я, до речі, просто доповню, як я собі пояснюю, коли треба комусь пояснити або самому собі ще раз нагадати, що це таке справи та завдання. Вони дійсно можуть викликати плутанину, але просто запам'ятайте, що справи – це коли ось так щось треба зробити, як щелчок пальцями. Якась одна дія, короткострокова одна дія. Завдання – це щось більше схоже на проєктне управління, коли є якась комунікація, коли є якийсь процес, коли є щось, що тягнеться в часі, навіть якщо це якась невеличка робота, яка ще й має притягувати людей, які працюють над цим. А от activity – це, власне, таке щось. Опа, зробив і забув про це, пішов далі. Немає звукового сповіщення, коли приходить нове завдання. А от з цього тижня вже це буде. Я пам'ятаю, ми навіть обирали, голосували всередині команди, яке саме це буде звукове сповіщення. І тут голоси розділилися. Сподіваюся, вам сподобається. Олексій запитує, якщо редагувати завдання, то колір тексту пропадає. Так, ну тут фідбек, я так розумію, це може якась помилка. Так, може... ми це вже взяли в Так, роботу. Ми це пропрацюємо, добре, так. Чи можна імпорт робити одразу по декількох модулях? Сценарій, якщо можна уточнити, ля, ми потім вам відповімо. Одарка запитує, чи є в розділі завдання можливість приєднати завдання до компанії, контакту, угоди чи ліда? Так, це те, що ми сьогодні казали, буде дуже-дуже скоро. І це з'явиться у нас. Чи є можливість використовувати швидкі клавіші Enter Contact? Це вже є у нас. Я, до речі, дуже потішився, коли я нарешті зміг відправити по на мапу своєму Command Enter відправка. І тут так для холіварчику така темка. Хтось любить просто по Enter відправляти. Я думаю, що я сказав, що ми додамо цю можливість. Так, налаштування ми маємо додати, бо це як війна iOS і Android, Nikon, Canon і Mercedes, BMW, але ми тут зараз в це не поліземо. Налаштування точно будуть. Чи показує дату останньої активності, дату час з останньої активності користувача або візиту до системи? Так, ми плануємо це зробити. Переліку співробітників відображаються віртуальні юзери з іменем застосунку.
Є таке, згоден, це не дуже зручно. Дуже скоро ми це сховаємо. Тут ви праві абсолютно. А у співробітників є користувачі, вони в білінгу користувачів не враховують. А, додатки користувачі. Ну, це приблизно про те саме запитання. Ні, вони не враховуються. Чи є можливість інтеграції з WideDoc? Я поки читав, хотів запитати, що воно таке, але от Кирило знає, що воно таке. І так, якщо зробити інтеграцію за застосунком, то воно обов'язково буде працювати. Чи можна в чатах закріпити повідомлення? Скоро можна буде. Ми ж можемо закріпляти вже самі не повідомлення, а самі чати. Ні. Здається, теж не можемо. Ні. Але ж буде. Але ж буде. Я навіть це казав Я побачу. хочу, мені таке подобається. Так, посилання на дорожню мапу. Ну, на сайті зробимо, але не от прям так, що, може, як ви очікуєте, в такому вигляді, але точно на сайті щось буде. Михайло, радий вас бачити. Ви одним із перших запитали, чи буде інструментарій електронної спільноти, корпоративні диски, файлові сховища, спільноти з екстранет, інтранет, екстранет користувачами, а головне адміністративне управління вище вказаний функціонал. Ну, дивіться, я то розумію, на що ви натякаєте, коли говорите про функціональність цього продукту, але треба розуміти, що ми взагалі і не планували, і не будемо копіювати те, до чого звикли дуже багато користувачів, коли користувалися іншими продуктами, до яких вони звикли. Якщо говорити по окремих пунктах, екстранет, ну, я вам чесно скажу, взагалі навіть не обговорювали це, тому що у нас практично немає запиту. На цю функціональність із того, що ми випускали. Ну, Спартак, я не знаю, у тебе є такі люди, які запитували про це? Ні, наразі у нас не було запитів взагалі на екстранет. Це вперше, що у нас питають стосовно екстранету. Будемо слідкувати, відстежувати цей Ну, і фідбек. по внутрішніх відчуттях, от у мене немає розуміння, що це потрібно тут. Корпоративні диски і файлові сховища, так, ми б згодом хотіли б, можливо, подумати про те, що це варто було зробити. Але сподіватися, що це з'явиться найближчим часом в тому або іншому вигляді, поки що не варто. Ми от навіть коли прочитали це повідомлення, тут в чатику нашому з Кирилом переписалися, ні, така що, а що ми відповідати будемо, а які у нас, ну, надо. І ми знову ж таки розуміємо, що можливість ця згодом колись буде потрібна нам, але ми не розуміємо, що це точно не наступний реліз, і, скоріш за все, не реліз через реліз. Але ми будемо думати про це. При цьому, звісно ж, зберігається можливість прикріпляти файли до всіх ваших сутностей, де вони є. Це і чати, і дописи в живій стрічці, і завдання, і сутності CRM. Там все, що ви звалюєте, буде вашим файловим сховищем. Але це не буде файловим сховищем, як системи з можливістю керування. Так, Андрій запитує, автоматизацію угод та лідів відсутня, автоматичні завдання. От трохи Спартак тут казав, що на наступний реліз це точно ми не встигнемо зробити, хоча я вам от чесно скажу, ми дуже хотіли саме цей осінній реліз зробити про автоматизацію. Але коли ми побачили фідбек, тобто зворотній зв'язок від наших користувачів, пріоритети змінилися. Так, дійсно, у нас є певна кількість людей, які запитують нас про автоматизацію, і ми розуміємо, чому. Бо, наприклад, для внутрішніх процесів, для автоматизації бізнес-процесів там у живій стрічці, або що ще більш важливо, автоматизація процесів CRM. Ми розуміємо, нащо це, як це використовувати, і це точно буде в продукті. Але в цей реліз ми не встигаємо це робити. Ми в цей реліз робимо інші речі, але сподіваюся, що навесні ми точно зможемо, а може і раніше, ми зможемо повернутися до цього питання. Я хочу сказати, що автоматизація через код, через власні API і роботу з API вже буде доступна от найближчими днями. І те ж саме ми плануємо випустити найближчими тижнями можливості для конекторів з системами автоматизації Zapier, MakeCom, для того, щоб це можна було хоч і назовні продукту, але робити.
Дуже класно, дякую. Аліна, разом зі мною цікавимося, коли можна буде робити зустрічі в календарі у директора? Відповідає, наш технічний директор. Я думаю, що це буде цією осінню, але не на реліз. Тобто пізніше, ніж середина жовтня. Так, це дійсно річ, про яку теж запитують і запитують доволі часто, і ми розуміємо, що це треба буде зробити в нашому продукті. Знову ж таки, пріоритизація завдань, які треба буде зробити до релізу, не дає нам можливості тут 12 жовтня випустити повноцінний календар, з яким можна працювати. Але ми точно дуже хочемо і бачимо його в нашому продукті. Тож, якщо ви з нами, я думаю, що до нового року ви зможете вже користуватися календарем з усіма функціями, які ви від нього очікуєте. Чи можна вивантажувати звіт по завданнях, особливо з витратами часу? Так, от один із партнерів каже, буде застосунок, який це робить. Чек-лісти в завданнях не відмічаються, якщо співробітник не адмін. Чи плануєте це виправити? Тут насправді в мене дуже велике питання про що це, бо в нас ще нема чек-листів в завданнях. Якщо це про підзавдання, то Спартак, ти розумієш, про що мова? Да, я розумію, про що мова. У нас в функціоналі текстового редактора є така можливість, як зробити щось типу чек-ліста, але насправді більше про візуальну таку штучку. І так, вона не редагується, якщо ти не в режимі редагування. Відповідно, це може змінити не тільки адмін, а взагалі постановник завдання цю історію. Але саме як функціонал чек-лістів, Кирило правильно зазначив, ми його ще не випускали. У нас є наразі функціонал підзавдань, і згодом ми обов'язково додамо ще і функціонал повноцінних чек-лістів. У нас класні є продуктові задумки щодо цього, але ми прийдемо до цього трошки згодом. Так, Ігор запитує про автоматизацію в CRM, це ми відповіли. Олександр, добрий день, сподобав. Так, летять питаннячка, чи хтось з хлопців видаляє? Ага, видаляє, переносить від тих, що відповіли. Окей, добрий день, сподобалось спрацювати в Uspace. Найбільше не вистачає автоматизації, про це ми казали. Також багато кліків. От, до речі, Олександре, ми бачили ваш коментар, коли ви зареєструвалися на наш захід. Ми між хлопцями таки ще віртуально переглянулися одним між іншим. Вирішили, що ми з вами поспілкуємося окремо, якщо ваш користувацький досвід чомусь тяжкий для, ну, точніше, наш продукт тяжкий для вашого користувацького досвіду. Давайте, може, навіть цього тижня ми вам напишемо окремого листа і з'ясуємо, що ви мали на увазі, коли про це писали. Тож чекайте або від мене, або від Спартака листа, от просто цього тижня, щоб ми з'ясували, що ж там не так. Чи є Так, ще тому за завдання? Що? стосовно кліків, просто хочу додати, що ми насправді дуже велику увагу з командою продакт-менеджерів і дизайнерів приділяємо тому, щоб у нас не було якраз таки зайвих кліків, і інколи у нас виникають дуже довгі дискусії стосовно того, який підхід обрати, більш симпатичний, але через більшу кількість кліків, або ж навпаки, більш функціональний, але не такий нарядний візуально. І ми пробуємо постійно знайти цю рівновагу між функціональністю та гарністю. Тому так, буде цікаво послухати фідбек Олександра щодо того, де все ж таки є у нас ще зайві кліки, бо ми насправді дуже багато приділяємо цьому уваги. Я, до речі, хочу зупинитися буквально на півхвилини, якщо ми про це згадали вже. От ми з хлопцями останні півроку, коли в нас продукт вже з'явився, ми навіть у складі української делегації їздили і за кордон на міжнародні заходи, де ми показували наш продукт в інших країнах, людям, які знають інші продукти, які стикаються з іншими продуктами. І ми отримували безліч різних реакцій, але їх об'єднує те, що люди, коли бачать наш інтерфейс, вони кажуть, у вас дуже яскравий, дуже класний, зрозумілий і простий інтерфейс. Ми цінуємо це, ми працюємо над цим, тому ну, щодо цього питання обов'язково зв'яжемося, але взагалі абсолютно точно ми дуже багато уваги приділяємо тому, щоб це було яскраво, щоб це було зрозуміло і щоб це полегшувало щоденну роботу кожного, хто стикається з Uspace. Ілія запитує, чи є шаблони для завдань та проєктів?
Шаблони для завдань у нас з'являться дуже незабаром, разом з виходом регулярних завдань, ті, що автоматичні, ставляться раз в якийсь проміжок часу, у нас з'являться і шаблони завдань. Тому очікуйте це незабаром. Чи є можливість автоматичного увімкнення таймеру по завданнях при старті виконання? Ні, у нас такої можливості наразі немає. Ми поки що свідомо пішли в ту історію, що ми відокремлюємо таймер від власне статусу виконання завдання. Все дуже просто. Не завжди, коли ви почали займатися взагалі цим завданням, ви почали там його вивчати. Не завжди це одразу означає трекінг часу і фактичне виконання якогось конкретного блоку. Тому поки що такої можливості немає. Але можливо, з появою налаштувань блоку завдань, там з'явиться така опція. Дякуємо вам за ідею. Так, пропускаємо стосик запитань, які, на які ми вже повідповідали. Богдана запитує, чи планується зменшити функціонал безкоштовної версії, так як для маленького бізнесу, де один або два співробітники, достатньо безкоштовної версії. Богдана, поки що ми не готові змінювати щось в наших тарифних планах, ми занадто мало на ринку. Ми занадто мало встигли випустити до того, щоб вже щось почати змінювати. Я думаю, що поки що все буде залишатися так, як є. Далі, якщо це буде нам заважати, звісно, ми можемо повернутися до цього питання, але поки що ми думаємо, що наші тарифні плани є достатньо збалансованими, щоб і безкоштовні користувачі могли користуватися нашим продуктом, і комерційні користувачі безболісно для себе могли переходити на власне стандартний або професійний тарифний план. Олександре запитує, чи планується блок проєкти для реалізації проєктів більш складних, наприклад, для виробництва. Я тут, можливо, прокоментую, що найближчим часом ми не плануємо прям проєктну роботу з точки зору проєктів в виробництві, а з пов'язаними між собою завданнями, а і складною якимось ланцюжком подій. Але у нас планується інтеграція з іншими українськими продуктами, які якраз закривають ту частину, якої нема у нас, саме ERP, склад, фінанси і т.д. і таке інше. Так що а ми зробимо такий сюрпризик, бо це відома класна система, нова українська, і от потішить вас це прям, я так думаю. Так, Ірина запитує, дякую за гарний продукт, і запитує дві дрібниці. Коментар у справах було б більш логічно, щоб курсор замовчення вставав би в робоче поле, не в панель управління. Хлопці мої, Кирило, Спартак, припиніть, будь ласка, видаляти коментарі. У мене все скаче туди-сюди. Я нічого не видаляю. Будь ласка. Добре. Так, редагування коментарів. Так, Спартак, ти прочитаєш потім, да? І потім ми обов'язково дамо коментарі. Ми вже взяли це в проробку, я вже це колегам віддав на відтворення і на фікс. Дякую дуже, Ірина. Так, чи є можливість шукати повідомлення в чаті за певною фразою, словом? Здається, вже було таке запитання, да? І у нас дуже скоро це з'явиться. Так, чи буде переписка прив'язана до клієнта із розподілом доступів для співробітників до переписки? А що з клієнтом, є переписка у мене і у колеги, то у нас різні угоди, вони сховані одне від одного, то й переписка по цим угодам має бути схована. Спартак, ти зрозумів, про що це? Я зрозумів, про що це. В тій першій версії переписки, а саме інтеграції з месенджерами, які ми будемо випускати, там не буде такого розділення, але ми обов'язково це зробимо, бо я розумію доцільність і доречність цього. Ми це візьмемо в роботу одразу після випуску перших інтеграцій, які я оголосив. Окей. Юрій запитує, чи є можливість відображати структуру як оргчарт, а не списком?
Юрій, у нас є відповідь на ваше запитання. Оргструктура – це модуль і взагалі блок функціональності, який одним із перших з'являвся в нашому продукті. Мені здається, вже більше ніж рік пройшов з того моменту, коли ми думали, як це буде. І ми дуже хотіли, коли це створювати, зробити практично доскональну оргструктуру, а потім в якийсь момент зрозуміли, що це річ, якою користуються, ну, м'яко кажучи, не дуже часто. Тобто, і ми вирішили, що ми зробимо цей блок просто достатнім для того, щоб воно працювало, щоб ви могли побачити цю структуру, щоб ви могли прикріпити співробітника, щоб ви могли візуально розуміти взагалі, який відділ під яким. Я розумію, що якщо ви бачили HRM-продукти професійні або звикли до візуалізації, і скоріш за все, це реально класно може виглядати, але ну, давайте чесно, це річ, яка точно може почекати, поки продукт стане більш наповненим і більш функціональним. Колись ми можемо до цього повернутися. Сценарій імпорту. В одному файлі вказати стовпчики угод, компанії, контактів, одразу все співставляти, щоб після імпорту були створені одразу всі сутності і зв'язки між собою. Ілля, ми заберемо це питання на проробку, я зрозумію тепер про що. Такої можливості наразі нема, але сценарій звучить дуже цікаво. Тетяна запитує, чи будуть у нас процеси погодження відпустки, погодження відрядження, конструктор бізнес-процесів. Тетяна, колись буде, але не цей реліз, і можливо наступний, але теж під питання. Тетяна знову ж таки запитує, чи буде модуль інтеграції з 1С, двосторонні ліди, контакти, договори, продажі. Якщо хтось з наших партнерів, розробників для маркетплейсу створить такий застосунок, то обов'язково ця можливість буде доступна в нашому продукті. Точніше, так можна буде зробити. Ми самі від себе не будемо робити модуль інтеграції з 1С з очевидних причин. Скажіть, будь ласка, коли будуть інтеграції з соцмережами автоматичні завдання? Ми це відповідали, все дуже скоро. Viber з підключенням. О, Viber з підключенням кількох номерів, не через альфа-ім'я. Viber у нас буде з підключенням через офіційний чат-бот Viber, тобто не через альфа-ім'я, але і не через особисті номери телефонів. Але кілька каналів підключити можна буде. Чудово. Так, Ілля хоче більше родмепів. Ми щось зробимо на сайті, обов'язково в якомусь вигляді у нас точно з'явиться це в найближчий час. Графік відсутності зі сповіщенням. Так, календарі ми відповідали, коли з'являться. Знову ж таки, все кілька питань про бронювання переговорних. Я так розумію, точніше, я на 100% знаю, яким продуктом раніше користувалася Тетяна, судячи зі списку питань, які тут один за іншим йдуть. Бронювання переговорних я не знаю, чи з'явиться, коли ми будемо робити календар. Якщо цей сценарій буде пропрацьованим, можливо, так, але я тут впевненим бути не можу. Облік робочого часу працівника по дням, місяцям. Ні, ми не будемо робити облік робочого часу працівника по Можна дням. Я скажу, якщо тут питання саме про затреканий час, який виконаний на завдання, то це буде в партнерському застосунку, який вже готується до релізу. А якщо це про те, що от клік-ін, клік-аут, да, коли людина прийшла на роботу і пішла, то таке ми взагалі не те, що найближчим часом, а просто поки що не плануємо. Так, це поки що, як ми бачимо, не в концепції нашого продукту. Хмара або коробка? Ні, у нас ніколи не буде коробки, тому що немає жодної причини, навіщо б вона могла з'явитися. Тільки хмара. І для нас навпаки, це дуже класна штука, тому що та API-based архітектура, яка є під капотом нашого продукту, вона дозволяє робити набагато більше, ніж коробка просто з відкритим API. Аліна нам дякує. Дякую і вам, Аліна, що користуєтесь нами. Тетяна запитує про сповіщення налаштування по всім блокам.
Чи можна обрати, як отримувати сповіщення, емейл, телефон, які отримувати, які ні? Здається, Кирило розповідав про це, да? Так, Так. що ми це випустимо до релізу. Це є в родмапі, це є в роботі, це вже пропрацьовується. І налаштування, які отримувати, які ні, і налаштування каналу комунікації, це все буде. Чи можна підключити власний домен? Я так розумію, мова про адресу Це простору. була one more thing на реліз, але я скажу, що так це можна буде зробити. Клас. Коннектор месенджерів. Про це ми говорили, і повністю ми це представимо до релізу. Може і чат зробити інтеграцію Marketplace, там і Viber. Ну, ми багато говорили сьогодні про ці інтеграції. У нас дуже скоро. Так, прохання повторити, можливо, як підсумок, що планується в наступному релізі, в наступному плюс один. Давайте. Поки проїдемо, а якщо у нас ще буде час, або ви просто передивитесь нашу трансляцію, бо запис обов'язково буде доступний для всіх. Які гарантії конфіденційності інформації на акаунті? От я давайте відповім. Воу, У нас давайте. є гарантії організаційні. Ми повністю GDPR compliant. Пройшли декілька аудитів, і у нас є повний пакет документів, який підтверджує нашу сертифікацію по GDPR. З точки зору технічної, у нас всі дані користувачів фізично розділені один від одного по кожному сервісу, по кожному блоку. І плюс наші співробітники не мають прямого доступу до тих даних, і дані зашифровані. Власне, так. Дякую. Олександр запитує: є такий набірчик для впровадження інтеграції завдання мультиворонки автоматизація. Коли комплект очікувати? Ну, з цього всього немає автоматизації, вона з'явиться до весни. Все інше вже є. Можете вже впроваджувати, починати, поки ви закінчите цей процес, або до середини, вже це з'явиться в нашому продукті. Або використовуйте можливості, про яких розповідав Кирило. Автоматизуйте самі, використовуючи ті можливості API нашої платформи, в яких власне ви самі зможете це зробити. Так, питаннячка в Q&A у нас закінчилися, але є чатик, і ми тепер йдемо в чатик, щоб прогулятися по ньому. Так, в чаті я бачив, тут дещо копіювалося, перенесилося от від Тетяни, наприклад. Так, Оксана запитує, чи можливо вводити дві назви, наприклад, бренд та юридична особа в поле назва компанії? А Спартак, Так. це можливо. Так, це можливо. Масове редагування, ми казали, коли буде. Як аналізувати виграні угоди по даті закриття та сума закритих на місяць? Скоро буде партнерський застосунок для цього. Клас. Так, на це відповідали. Товари, рахунки, пропозиції, все відповідали. Так, чи даєте ви гарантію безпеки? Так, щойно про це говорили. Чи є служба підтримки в виді ботів для зв'язку з оператором? Я вам більше скажу, у нас не бот, є живі оператори, які відповідають в чаті на нашому сайті. Якщо ви зайдете на Space.ua, у правому нижньому кутку буде чатик, в якому ви зможете поговорити з абсолютно живими людьми. Всі питання можна вирішити саме так. І, здається, у нас більше немає запитань. Скільки у нас це часу? Година 50 у нас це зайняло. Ми вклалися, і навіть ще є 10 хвилин. Питань більше немає. Я дуже дякую всім, хто був сьогодні з нами. Я думаю, що тепер точно усе ясно з нашим продуктом. Хлопці, зацініть, які нам аватарки зробили взагалі шикарні. Чи ви не бачили ще? Взагалі супер. Тож, я дякую, що прийшли. Всі ви отримаєте листа, я думаю, сьогодні-завтра, коли все це наше відео сконвертується, ми викладемо його на наш YouTube-канал. Ви отримаєте листа, з посиланням на нього зможете передивитися і родмапи, і конкретні моменти. Дякую, що були з нами, і до нових зустрічей. Пока! Так, дякую всім. Па-па.